Отже, новий небезпечний період. До чого має готуватися Європа за Дональда Трампа? Першою жертвою другого терміну Трампа на посаді президента Сполучених Штатів найімовірніше стане Україна. Єдині, хто може запобігти катастрофі, це європейці. Але весь європейський континент наразі знаходиться у сум'ятті. Коаліційний уряд Німеччини вибрав день, коли всі прокинулися від звістки про тріумф Трампа, для того, щоб розпастися в гіркому озлобленні. Якщо не зможемо якось протистояти цьому виклику, то не тільки Україна, а й уся Європа залишиться слабкою, розділеною та озлобленою, оскільки ми всі вступаємо в новий і небезпечний період європейської історії. У самій Україні люди намагалися знайти позитивний бік у помаранчевій хмарі, що стрімко наближається до Вашингтона. Зрештою, ми дедалі більше розчаровувалися через самостримування адміністрації Байдена. Ця слабка нова надія була чудово відображена в повідомленні, яке надіслав один з українських командирів із передової, який був опублікований у соціальних мережах. Трамп, написав він, це людина-сюрприз. Можливо, усе і налагодиться. Я б сказав, що імовірність того, що 47-й президент Сполучених Штатів, людина-сюрприз, збільшить підтримку України, щоб примусити Владіміра Путіна до мирної угоди, які закликають деякі з його видних проукраїнських прихильників, як от колишній держсекретар США Майк Помпео, на жаль, становить лише 5-10%. Як вправно підкреслює Зеленський, Трамп найбільше на світі не любить виглядати переможеним. Однак із ймовірністю 90-95% він зробить саме те, про що неодноразово заявляв, і спробує припинити війну, нав'язавши Україні своє врегулювання. У липні він сказав Fox News: «Я б сказав Зеленському, уже все, ви маєте укласти угоду». Хоча він і додав, що пригрозив би надати Києву набагато більшу допомогу, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Але умови, запропоновані його віце-президентом Джей Ді Венсом, згода з нинішнім територіальним поділом України і примус її до нейтралітету були б величезною перемогою Путіна. Насправді ж, імовірно, не існує угоди, на яку погодилися б і Путін, і Зеленський, але й українці. Прес-секретар Путіна Дмитро Пісков в одній зі своїх рідкісних правдивих заяв зауважив: не можна закінчити український конфлікт відразу. Однак, що може зробити майбутній президент США, так це настільки різко скоротити американську економічну та військову підтримку України, що Київ буде змушений домагатися припинення вогню зі слабкої позиції. Гірше того, це може призвести до того, що військовий експерт Джек Вотлінг назвав сценарієм Брест-Литовська. Україна намагатиметься укласти угоду, перебуваючи в настільки слабкому становищі, що навіть загроза нового наступу супротивника може змусити її піти на додаткові поступки, як це трапилося із самою Росією під час переговорів за Брест-Литовським договором 1918 року з імперською Німеччиною та її союзниками. Однак навіть у сценарії «Мир через силу», передбаченому нечисленними проукраїнськими яструбами Трампа, Європі доведеться зробити набагато більше. У статті «Мирний план Трампа для України», написаній у співавторстві з Wall Street Journal на початку цього року, Майк Помпео запропонував європейським союзникам по НАТО збільшити свої витрати на оборону до 3% ВВП і внести 80% до фонду озброєння України у розмірі 100 мільярдів доларів. І, звісно, купувати американську зброю і боєприпаси. Роберт О'Брайен, колишній радник Трампа з національної безпеки, написав, що підхід Трампа полягатиме у тому, щоби надалі надавати смертоносну допомогу Україні, яку фінансують європейські країни, зберігаючи водночас відчиненими двері для дипломатії з Росією. З інтелектуального погляду, багато європейців розуміють, що опинившись між Росією, яка агресивно наступає, і Америкою,
яка агресивно віддаляється, Європі доведеться робити більше для власної оборони. Французький інтелектуал Еммануель Макрон, який також є президентом Франції, відреагував на перемогу Трампа, повідомивши в X-твіттер-сфері, що він говорив із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, і вони працюватимуть разом для створення об'єднанішої, сильнішої, суверенної Європи у цьому новому контексті. Але внаслідок гордині самого Макрона Франція тепер має слабкий, нестабільний уряд, політичне виживання якого фактично залежить від дружньої до Путіна популістки Марін Ле Пен. А уряд Шольца розпався кількома годинами пізніше, залишивши центральну європейську державу вперед і поствиборчій невизначеності потенційно на місяці у цей найважливіший період геополітичних змін. Серед передбачуваних причин розпаду коаліції – це відмова лідера вільних демократів і міністра фінансів Крістіана Ліндера, прийняти додаткові 3 мільярди євро термінової підтримки для України в межах пакету надзвичайних витрат у розмірі 9 мільярдів євро. Європа також глибоко розділена у своїй реакції щодо Трампа. У багатьох із понад 40 європейських країн, представлених на саміті Європейського політичного співтовариства в Будапешті, є значні політичні сили, які з ентузіазмом підтримують його. І деякі з них перебувають при владі. Очолює список господар зустрічі у Будапешті угорський лідер Віктор Орбан. Але до нього долучилися такі постаті, як Роберт Фіцо у Словаччині, Олександр Вучич із Сербії та Герт Вілдерс, чия партія входить до правлячої коаліції в Нідерландах. До цієї позиції може схилитися і італійка Джорджа Мелоні. До числа тих, хто формально не обіймає державні посади, але все ще має політичний вплив, відноситься Ле Пен у Франції, Найджел Фаредж у Великій Британії, партія «Альтернатива для Німеччини» AfD, «Право і справедливість» у Польщі та «Вокс» в Іспанії. Згідно з дослідженням Europe Elects, у 7 європейських країнах – Словенії, Словаччині, Молдові, Болгарії, Угорщині, Грузії та Сербії – більшість опитаних проголосували б за Трампа, якби в них була така можливість. Ну, звичайно, що за винятком тих, хто не знає. Вони приєднуються до 78% росіян, які вчинили б так само. Так, Трамп – це вибір Росії. Є ще Велика Британія. Високопоставлені члени кабінету прем'єр-міністра Кіра Стамера в минулому обсипали Трампа найгрубішими образами. Соціопат, що співчуває неонацистам. А тепер в опублікованому на Downing Street 10-му звісті про телефонну розмову Стамера з обраним президентом йдеться про те, що він сердечно привітав його, і вони тепло згадали про їхню вечерю на честь знайомства на початку цього року. Звісно, це звичайнісіньке лицемірство міжнародних відносин, але є реальна можливість того, що з огляду на жалюгідний економічний стан Великобританії після Брексіт і 14 років жорсткої економії Торі, у її уряду виникне спокуса випробувати отримати виняток як особливі відносини задля звільнення від екстремально високих тарифів, якими Трамп погрожує вдарити по Європі. Однак, як нещодавно зауважив імовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, для того, щоб Європа змогла врятувати Україну і захистити себе у небезпечному світі, буде потрібна найтісніша співпраця, щонайменше, між Німеччиною, Францією, Польщею та Великою Британією. Чи справді можна досягти оборонної та дипломатичної єдності за такого політичного і економічного розриву? У нас є 2 місяці до інавгурації Трампа 20 січня, щоб знайти найкращу відповідь на це питання. І ми повинні це зробити. Але це не означає, що ми це зробимо. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання, і звичайно, що це такий скрутний для України час,
можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ви ось бачите на ваших екранах номер банків. Ми існуємо виключно завдяки вашій підтримці, і ми дуже вдячні, що ви невпинно продовжуєте нас підтримувати.